Ciao, ne, pole. Паси флори. Або ще називається маракуя, страста світ. Ось. Такі вони такі. З метеликами. З межовими різними. Ось він. Так. Ось він тут так гарно цвіте. Так. Шкода його зрізати, тому залишаю це поле так само. Вже більше не буду його косити, аж поки його не відродить. Ось він так. Тут медитують бджоли різні. Ось заснула. Напевно, напилася, так як алкоголік. Ось, це таке поле, така плантація пасифлори. І вона ще тут починає цвісти. Я хотіла її тракторцем, хотіла тут зробити ряди. Так покосити, як оце мені сам зроблено. Так, рядами. Але я буду робити, тому що шкода різати. Вона гарно тут цвіте. Метелики різні. Тут бджоли, метелики літають. Вони дуже чутливі. Ось метелик. І тут є. Трішки. Ось така пасифлора тут цвіте. Будуть плоди, з яких я запарюю собі чай. Чай дуже смачний. Сушу плоди і запарюю потім чай. Ось так. Ось така краса. Вона не росте, у нас тут велика, так? Ну, це її десь так пів метра, так? Вона вище тут не росте. І цвіте собі. Ось. Зараз дімо вигляд на гори, щоб ви побачили. На гори, так? Ось там гори. Гори Апалачі. Це ще моя хата, це ще лабораторія, художня майстерня наша, ось і наша стодола. Три приміщення, то є, в тій стороні у нас є попід ліс. І поки йде тінь, то якраз отут там ідуть горіховий сад. Потім іде в цю сторону, іде за цим горбом фісташковий сад. Це поле є природні, таке як ростуть трави тут, так і ростуть. От від літа від весни я його не скошувала спеціально, щоб мали де бджілки, комашки різні, щоб мали де брати ту поживу собі. А то є сад, який я насадила, то грушевий сад, потім йде айва, черешні. Ось є грушки знову. Там з самого початку то є зимові і азіатські грушки, тут є європейські грушки, потім яблуні. Далі, аж туди далі, за горбом, там іде вишневий сад. Вниз іде хурмовий сад. І так, ніби все. А за барном, за стодолою, то там є сад ще з персиків, абрикос, потім йде пікін, то є такий горіх пікін, горіховий цей сад, павловнія росте попри ліс, то ще ліс, а там за барном ще
ще відноситься, це мій ліс ще є, так, ще отам ліс, куски лісу і тут ліс. А ще там є за барном гранатовий сад, фіговий сад, ну і ще там є різні такі маловідомі дерева ростуть. Так. Тут ще є мигдалевий сад, трішки його небагато є, але є він, так, калина є. Ось, то є карликовий сад, я ще його не косила, а всю решту вчора покосила. І у нас ставочок, який засновується, і город мій. Невеликий кусок, але для мене то є досить великий і досить багато праці є на нім. Ось, і вертаючись до пасифори, оце наша пасифора. Росте з прекрасними плодами. Так. І прекрасним чай, прекрасний чай. Це такі хмари. Хмари такі, як всюди, напевно. Тут є дуже багато хмар і різних хмар, тому що то є північна за горами Апалачі, північна Кароліна зразу від нас. Ось вони там є, північна Кароліна. І до північної, до цих горів Апалачі йде повітря більше вологе, і воно з океану йде, так? А тут у нас більше йде повітря з штатів Орегон. Ну, Орегон далеко, але це все ж таки з тої сторони маю на увазі. Ось, це моя грушка, так, грушка, яка я попідпирала. Зараз покажу, як мої перші груші родять. Одні пізніше посадила. Другий. А це ті, що вже має третій рік. Оце вона в мене. Ось вона моя груша. Я попідв'язувала як можу, тому що грушу вона родила дуже багато. Грушок, так? Має дуже багато. От така вона, зараз вам покажу. Дуже. І мені прийшлося її в'язати, підпирати. Вона гронами попускала грушки. Ось. Вона має третій рік, ну так як можу, жіночі руки, може не так як чоловічі би працювали, але поки що так є. Ось. А ще в мене є сад шовковиці, різна шовковиця. Є в мене 15 штук різної шовковиці, різних сортів. За шовковицю я була забула сказати. Ось. І так вертаюся до свого трактора. Мій тракторець, яким я кошу, яким я вожу, який пригоджується мені у всіх відношеннях. Так? Мій сусід, мої сусіди це є більш міські люди, вони не мають там землі, а там уже фермери. О, і той є фермер напроти, через дорогу, там де. От, де там в нього поскладувано сіно, як можете побачити, так. Потім тут є корови у нього, корови. Але молоко він ніколи не продасть, тому що у нас за це людину засудили, якби молоко хтось продавав. Тільки в магазині, тільки в магазині. Для від корови молоко може фермер тільки продати, якщо ви скажете, що для котика. Він вам продасть молоко. І то ще подумає добре, чи да, продасть він вам, чи ні. Ось. Ось такі справи. У нас тут заборонено в Америці продавати яйця, як вони мають. Продавати молоко. О, як вони тут. Як вони тут стараються, як вони мають таке задоволення від цього цвіту, що вони прямо заумирають на листях. О, прилетів, подивиться, що ми робимо тут. Ми знімаємо відео. Ось. Пасифлора – це дійсно для мене є диво таке. Диво. Ось вона цвіте, гарно сходить, сама сходить, сама. Це все в дикій формі. Ось, ось таке. Так що, вітання всім.
з Панківки, яка в штаті Теннессі, в Америці. Америка, штат Теннессі. Панківка. Бай-бай.